Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо печиво на варених жовтках. Без використання жодних розпушувачів отримуємо крихке та ніжне печиво. Рецепт перевірений не просто роками, а десятиліттями. Тож запрошую до приготування. Для приготування печива нам знадобиться 3 жовтки, яйця відварювалися накруто. Пачка маргарину вже достатньо розм'якшилася при кімнатній температурі. 100 г цукрової пудри, 2,5 стакани борошна. Ще я буду використовувати журавлину, можете використати в'ялені вишні, шоколад у калетах, горішки, або зовсім не використовувати ніякого наповнювача до печива. В якості аромату буду додавати ванілін. Обвалювати будемо в какао-порошку з додаванням цукрової пудри. Для початку жовток ретельно розтираємо вилкою. Цукрової пудри у мене тут відважено 120 г. Отже, 20 г цукрової пудри я додаю до какао-порошку, в якому потім будемо обвалювати печиво. Решту пудри висипаю сюди. І розтираю пудру із жовтками. Розтерли жовтки ось до такої маси пастоподібної. Додаю аромат та ретельно перемішую. Далі вже переходимо на руки, на ручне вимішування. Розминаємо маргарин та ретельно перемішуємо із жовтками. Додаємо борошно. Вмішати потрібно весь об'єм борошна, бо якщо не буде достатньо борошна в тісті, наші кульки, які ми будемо формувати, попливуть. Маргарин буде розтоплюватися і печиво втратить свою форму. Збираємо тісто в одну кульку. Ось така кулька у нас виходить. На колір, не знаю, чи камера передає, вона така ж оксамитова поверхня. А тепер давайте формувати саме печиво. Застелила деко пергаментом, духовка вже розігрівається. Нам потрібно, щоб вона була 180 градусів розігріта. Печиво можна формувати по-різному. Можна дістати силіконовий коврик, розкачати таку качалочку, розділити, можливо, хто сумнівається, що рівно розділить кульки. Я трошки спрощу цей процес. Ось, зроблю все ось так в мисці, сформую. Буду відщіпувати такі кульки. Кладемо всередину журавлинку, 2 штучки буду брати. Розкачувати кульки та викладати на деко. Можна формувати у вигляді трюфельок такими конусами. Це вже за вашим бажанням. Більшими кульками, меншими кульками. Від цього буде лише залежати час випікання. Від 20 до 30 хвилин будете вже дивитися по готовності самого печива. Поформувала всі кульки. Загалом їх вийшло 26 штук. Ось так широко розкладати на деко це не обов'язково. Просто моя площа це дозволяла, і я їх просто рівномірно розклала. Ставимо в духовку на 180 градусів розігріто на 20-30 хвилин. Будемо вже дивитися по готовності. Наше печиво готове. У мене пеклось півгодини. Поки воно не захолонуло, потрібно обкачати в суміші какао та цукрової пудри. Підготуємо суміш це таким чином. Що цукрова пудра, що какао дуже любить
злежуватися. Тож перетираю через сито безпосередньо вже перед тим, як будемо обвалювати. Хтось називає це печиво каштанами, хтось трюфелями. Як не назви, смачно однозначно. Печиво дуже добре вбирає це какао, тому бачу, що я ще раз столову ложку какао, столова ложка цукрової пудри, ще раз таку суміш зроблю. Печиво наше готове. Я його обкачала у цукровій пудрі та какао, а потім для стабільності самої обливки ще раз просто у какао, тому що сама цукрова пудра з какао так до пальців трошки прилипає. Можна порційно зробити отакі менші кульки та розкласти їх у паперові формочки, в яких подаються цукерки. Ну, а ми скористалися ось таким методом для стабільності, можна просто у какао обкачати. Давайте скуштуємо, що у нас вийшло. А вийшло у нас крихке і водночас дуже ніжне печиво. Сама журавлинка, або якщо будете використовувати в'ялена вишня, вдало поєднується із какао, це просто безпрограшний варіант. А якщо будете використовувати кокосову стружку, покладіть усередину горішка. Старі, роками випробувані рецепти ніколи не підводять. Отже, натхнення вам на приготування. Чекаю вас в наступних відео. До побачення!